Врятувати від рятівників. На Хмельниччині волонтери виявили приватний зоокуток, у якому ведмедів тримають у жахливих умовах. Власник твердить, що раніше тваринам було ще гірше, і він буквально врятував їх від смерті. Але активісти переконані, мотиви в чоловіка геть інші, які з'ясовували наші кореспонденти. Ведмедиця Даша ще рік тому виступала на арені пересувного цирку. Коли утримувати її стало проблематично, дресирувальник віддав тварину до приватного зоокуточка. Відтоді ведмедиця живе тут, але клітка настільки мала, що звір може лише стояти або лежати. Власники зоокуточка кажуть, раніше тваринам жилося ще гірше. Де раніше всі були, коли ми за свою зарплату, за пенсію тягнемо це все? Де раніше всі були? Нікому не треба. А коли син став сказатися, то всі з'явилися. Ми ж не забрали їх з природи. Ми забираємо у людей, які здіваються над ними. Сергій Пальохін в зоокуточку за головного. Він згоден, що для тварин тут створені не найкращі умови, але вважає, що це не головне. Всі, хто утримує хижих тварин, вони несуть відповідальність за безпеку для людей. Потім вже йде утримання. Бо якщо тварину зараз посадити в маленьку якусь, я б міг би зробити там, з дерева чи з маленьких проточків, ну не дай Бог, тварина вирветься на волю. Утім, про безпеку у цьому зоопарку говорити складно. Подвійних захисних ґрат немає. Зайти на територію також не проблема. Волонтери підозрюють, що тваринами тут просто торгують. Левенят, він нам хотів віддати просто левенят. А потім? Він нам, як ми приїхали, він сказав, що він комусь там їх продає за 3 тисячі доларів одного. Пропонував нам купити ведмедя також за 10 тисяч гривень одного, щоб ми могли їх перевести в кращі умови в реабілітаційний центр «Синевір». Скаргу волонтери передали до обласної екоінспекції. Після перевірки там підтвердили, умови, у яких тримають бурих ведмедів, не відповідають вимогам закону. Площа утримання на одного ведмедя має бути не менше, ніж 30 квадратних метрів вольєр, з висотою не менше 3 метрів, з протічною водою, з захисним із захисною спорудою від дощу та снігу, чого ми не побачили в даному місці. Держекоінспекція склала 4 протоколи про порушення. Суб'єктам господарювання не надано документи, які підтверджують законність набуття цих диких тварин. Це перше питання. Це фундаментальне питання, від якого всі інші питання походять. Друге питання – це невідповідність умов утримання диких тварин. Вони є всі судові, тому нами ці протоколи спрямовані до суду. Уже найближчим часом Хмельницький міськсуд вирішить подальшу долю диких тварин. А поліція вже почала перевірку господарської діяльності зоокуточка. Катерина Сривкова, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал Інтер. Хмельницька область.